понеділок в порядку денному Вищої ради правосуддя знаходиться мій законопроект про імплементацію рішень закону про антикорупційний суд і запуск антикорупційного суду. Я дуже сподіваюся, що розгляд на Вищій раді правосуддя буде позитивним. І це дасть мені можливість, не гаючи жодного дня, вже в вівторок цей законопроект зареєструвати в Верховній Раді. Я визначу його як невідкладний. Я буду просити, щоб там одна стрічка, я буду просити, щоб його проголосували в першому читанні і в цілому. І щоб і цей складова нашого шляху по створенню суду було зроблено максимально швидко.